Народний депутат України Петро Порошенко передав українським військовим одного тисячу дронів, з яких 900 є ФПВ дронами, а решта інші моделі. П'ятий президент України повідомив, що ці дрони будуть використовуватися для захисту військових під час бойових дій. У нас тут 900 ФПВ дронів, а також інші моделі. Вони будуть рятувати наших захисників, особливо в період інтенсивних бойових дій, сказав політик. Петро Порошенко також повідомив, що фонд, якому він керує, буде відправляти майже одного мільйон доларів у вигляді дронів щомісяця на фронт. Коли ти приїжджаєш на фронт, ти розумієш, що ніколи не буває занадто багато дронів. Тепер тут тисяча дронів, і це вже п'ята партія, яку ми передаємо нашим військовим. Ми надали майже тисячу дронів для 110 бригади під Авдіївкою, а також майже тисячу для патдесят 3 бригади. Це важливо, особливо коли ресурси обмежені, додав Порошенко. Зокрема, військовим передаються 7 дюймові та 10-дюймові ФПВ-дрони Спайдер. Спайдер 2, -2 відомий як дрон Камікадзе, і призначений для нейтралізації ворожої техніки та особового складу. Зазвичай 10-дюймові fpv дрони Spider-2 можуть піднімати вантаж вагою до 4 кг, розвивати швидкість до 140 км за годину і підніматися на висоту 7 тисяч метрів. Система позиціонування GPS допомагає дронам точно орієнтуватися в просторі та виконувати різноманітні завдання. Ми продовжимо цю роботу. Ми намагатимемося не відхилятися від графіку, щоб щомісяця на фронт потрапляли щонайменше двох тисячі дронів, що складає практично мільйон доларів, підкреслив Петро Порошенко. Нагадаємо, у грудні Порошенко передав силам оборони партію безпілотних літальних апаратів H-10 Poseidon, спеціальних вантажівок та страйкбольних винтівок для тренувань. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!